33-річний португалець Мануель Монтес подолав 2000 кілометрів Україною на велосипеді. Каже, це зробив, аби привернути увагу Європи до війни. Я прибув до України через війну в Україні, щоб люди не забували, що триває війна. Це наша війна. Нам треба бути разом, боротися разом. Я хочу підтримати українців. Свою подорож чоловік розпочав зі Словаччини, а в Україні – з Берегово, що на Закарпатті. Потім був Рахів, Буковель, Івано-Франківськ, Тернопіль, Київ, Полтава, Новомосковськ, Харківська область, зараз – Запоріжжя. В Україну Мануель прибув у грудні торік. З собою взяв багаж вагою 90 кілограмів. Зокрема, намет, теплі речі, консерви та інструменти для велосипеда. Я брав з собою термобілизну, теплий одяг, туристичний газовий балон, аби можна було готувати, а також не можна було грітися в наметі, тому що, наприклад, в Буковелі було дуже холодно. Влітку в Португалії Мануель працює барменом, а взимку – подорожує. В минулому чоловік прослужив 6 років в португальській армії, тому до України попри війну їхати не боявся. Каже, рідні підтримали, але назвали його божевільним. В кожному місці, яке мандрівник відвідував, залишався на декілька днів. У Запоріжжі встиг погуляти проспектом, парками, островом Хортицею. Побачив і руйнування після атак окупантів. Будинки цивільних, які були пошкоджені, зруйновані, для мене було це страшно бачити. Я, як військовий, розумію, що це війна, що здійснюється атака по інфраструктурі. Але коли атакують домівки цивільних, це дуже погано. Це вже другий візит Мануеля до України. Вперше тут був у 2016 році, під час якого відвідав Львів, Дніпро, Маріуполь та Одесу. Чоловік пояснює, зараз свою мандрівку нашою країною висвітлює в соціальній мережі Інстаграм, аби люди могли слідкувати за ним і бачити, що відбувається в Україні. За цю подорож Мануель вивчив і декілька українських слів. Я з Португалії. Добрий день, добрий вечір. Дякую, будь ласка, смачно. Після Запоріжжя Мануель поїде до Кривого Рогу, Миколаєва, Одеси та Ізмаїлу. Каже, в Україні планує пробути до березня. Слава Україні, героям слава. Маргарита Галіч, Суспільне новини, Запоріжжя.